рефері п'ятого поєдинку Руслан Соколов. Бокові судді. Перший стіл – Сохебатур Жигжавін, другий – Борис Іскра, третій – Олександр Власенко, четвертий – Сергій Платонов, п'ятий – Максим Бугайов. До виходу в ринг запрошується офіцери п'ятої пари. Чорний кут – Дмитро Тодоров. Синій кут – Станіслав Андрущенко, Львів. Вагова категорія – до 60 кілограм. В червоному куті готується до продовження поєдинку чемпіон України серед молоді. Майстер спорту України Дмитро Тодоров, місто Одеса. Дмитро боксом займається 5 років. Рахунок своїх поєдинків не веде. Тренується спортсмен під керівництвом тренера Едуарда Луцкера.
В синьому куті готується до продовження поєдинку майстер спорту України Станіслав Андрусенко, місто Львів. В цьому поєдинку роздільним рішенням суддів перемогу здобув боксер червоного кута Дмитро Тодоров 4-1. Нагородження проводить заслужений майстер спорту, чемпіон світу серед професіоналів Віктор Фесічко. За друге місце у ваговій категорії до 60 кілограм нагороджується Станіслав Андрусенко, місто Львів. Наші оплески срібному призеру. І вітаємо переможця вагової категорії до 60 кілограм Дмитра Тодорова, Одеса. А нагородження проводить заслужений майстер спорту, чемпіон світу серед професіоналів Віктор Фесечко.
І, звичайно ж, фото на пам'ять.